Росія може вдарити ядерною зброєю по дружній до України Польщі. Таку заяву зробила офіційна представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. Вона заявила, що депутат Європарламенту від Польщі Радослав Сікорський, який запропонував повернути нам ядерну зброю через порушення Росією Будапештського меморандуму, ставить під удар цілу Польщу. Польські політики, яких контролюють американці, виявляють екстремістську ідеологію, розповсюджують ненависть, розпалюють конфлікти, а тепер ще й загрожують планеті порушенням режиму на розповсюдження ядерної зброї. Але найголовніше, вони ставлять під удар польський народ, який втягують у ядерний переділ, написала Марія Захарова у своєму телеграмі. А голова Держдуми Росії Володін сказав, що якщо Європа реалізує пропозицію Сікорського, то ядерний конфлікт знищить європейський континент. Нагадаємо, Будапештський меморандум був підписаний в 1994 році. Згідно з ним, Україна віддала свій другий ядерний потенціал у світі в обмін на те, що усі країни світу поважатимуть її суверенітет та територіальну цілісність. Серед гарантів нашої безпеки була й Росія. Втім, Росія порушила умови договору та почала повномасштабну війну.